Слава Україні! Сьогодні, 3 травня, цілу ніч по території заводу «Азовсталь» працювала ворожа корабельна артилерія, ствольна артилерія, скидалася надважкі авіаційні бомби. Внаслідок цих злочинних дій загинуло двоє цивільних жінок. Близько 10 цивільних отримали поранення різного ступеня. Станом на цю хвилину триває потужний штурм території заводу «Азовсталь» за підтримки бронетехніки, танків, зі спробами висадки десанту за допомогою катерів та великої кількості піхоти. Ми зробимо все можливе для того, щоб відбити цей штурм, але закликаємо вжити негайних заходів щодо евакуації цивільних, які знаходяться на території заводу, та безпечного їх доставлення в Запоріжжя та на підконтрольну Україні території. Маріуполь – це Україна.